Мы находимся на чердаке у Мальфара. Мальфар – это как и шаман, и колдун, вот, и характерник. А чердак этот хранит много всякого интересного. Здесь и травы, и коренья, и лекарства самые разнообразные. Сегодня день перед Ивана Купала. Я знаю хорошо, дуже добре. Так як він займається, як сказати, так, аби це було розумно. Ну, Мольфар він. Що я хотіла вилічити, я вилічила. Що тут мені Михайло Михайлович дуже сильно допомог. Добре, я його знаю. Добряча людина, лікує людей, співає, танцює. Та ви знаєте, нічого, якого я знаю, я разом в школу з ним ходжу. Ну, то я, кажу, вже другий раз до нього з'їздив, то я, кажу, раз поїхав за сестри дівчині, то я вже до нього приїхав, так і так дівчині легше було. Ну, я не знаю. Я оце його слова були. За 48 років я не чула жодної людини тут з Ясенова. То тільки я чув. Аби він комусь тут поміг. Як він? Він просто людей, тому нет, люди в нього вірять. Вот. В одній газеті «Сільські вісті» було написано статтю «Мольфар над Черемошем». І люди це повірили. Ви знаєте, якщо зараз би написали якусь іншу статтю, що десь там роздають гроші. Він дістав книжки, десь книжок. Що багато дають грошей безплатно, я би теж поїхала. Зібрала би останні копійки з пенсії, поїхала б, бо там дають даром гроші. Люди повірили в це і почали їздити. Це був бум, це було страхіття. Це не можна було пройти. Не можна було проїхати, скільки машин приїжджали. Ну і що, як калік приносили на руках, так калік відносили. Вільковий, бо я сама бачила, який везли туди через складку до нього. Ви знаєте, де він є. Возочком, а ви так та людина йшла з клявучку сама ногами. Такого чоловіка, я шостаті ж перейшов по цих горах, зустрівся, такого чоловіка, як Нечай, його просто, як кажуть, з ним сісти, просто провести час там півгодину-годину, а якби він мав трошки більше, то сама та присутність коло нього дає можливість якось оновлювати себе. Ніякої енергії він не має. А я до Нічая, нас ніхто не йде, чесне слово, ніхто не йде. У нас просто сміються з Нічая. Там я його знімав колись на кінокамеру, у мене була така вісімочка без звуку, як він там диявола виганив з жінки і то все. Я захоплений від його того. Як він це професіонально робить, то я навіть не знаю, чи би артист якийсь міг повторити його. Або він таке тумана такого пускає. Що є зілі краси, зілі молодості, що ніколи людина не старіє. Я це саме чув, як він просто, коли були ми в Києві, чи де, ну він з дрембами, а там уже на честь якісь паніночки до нього підійшли, то того, він каже, знаєте, то є зілля таке красе, я це все у мене є, я це все з вами. Він так просто загулює, то він так як туманить людину. Так. Та він якби так мав зілі молодості, щоб ніколи не старіти. А чого він старіє? А якби так мав зілля красе, чого він не файний такий, але такий якби... Thank you.
Ця рослина – це є конюшина польова, червона. З неї, з цього цвіту, пити чай чоловікові по-старшому, то до 90 років він зможе жити з жінкою. Оце цвіт, він дуже є медоносний і високолікувальний. Звіробійця – антибіотик природний, так само, як чеснок або цибуля, ще більше. От, він сам про себе говорить, звіробійця, що звіра вбиває, таку силу має. От, з нього чай п'ють. Хто хворий на нирки, на печінку. От, лиш довго мужчинам не можна пити його, тому що можна стати частковим імпотентом. Довгий час не можна його пити. Перериви треба робити. 3-4 дні п'ять попив, перерив, там 10 днів, знову може так попити. І так, такими скачками треба пити, тому що довгий час пити постійно, це і не рекомендується. По гуцульській назві лікарських трав зовсім інакші. Це є лікарська трава, вовк по-гуцульськи називається, вовчух інакше. Чого назва цього прийшла? З того, що він має запах вовка. Коли він лікує, так би сказати, розтяження гладкої мускулатури організму, коріння його. Його вивар у сушених яблуках варити і по стаканчику пити. Цей вивар коріння цього вовка. А ця рослинка, це називається буква син. Коли дуже дощеве літо, то їх багато у царинках є. А якщо, значить, літо сонячне, сухе, їх рідше буває. Ця рослина береться теж з коренем. Корінь жовтий, вона дуже гіркувата, така як полина. Вона лікує язви жолудка 12-палої, от, і жіночі хвороби. Їй треба варити в молоці. І цього молока вживати. Оцю рослину очанку береться з коренем, тому що у неї дуже ніжний ось такий коренець, і він ще не відриває у землі. Він витягається повністю своїми волосками поживними, які взагалі з ним є. То оце є білий чистокіл. Вона очищає тіло людини. В неї добре примочки робити на личко жінкам, аби вони мали гладке лице без всяких висипів, вугрів, отого всього, чого хоче збутися, щоб вони були досить гарними. Так що не обов'язково купувати косметичні засоби штучні. Сама ті природа нам дарит, безплатно дарит, і тільки треба від нашого труду і уваги до неї. От. У сплошну брати не можна. Там десь трошки, там десь воно можна взяти його, але щоб у сплошну забрати, то тоді вже її не буде ніколи. Це зілля Іванічне, найдорожче зілля, воно має таку силу чарівну, якої не можна бути після Івана або до Івана. Це зілля почищає людину від усяких, розумієте, прикрості, мерзів, ненависті, зависті, поганства, всього того, що може накопчуватися на людині. Це на цілий рік очищає людину духовно і фізично. Ось такі мають властивості іванічне зілля. І зато ми кожного року збираємо з 9 або з 12 царинок це зілля, і маємо на цілий рік запас для лікування. Царинка називається площа, обикладена з усіх чотирьох сторін. Площа. Царина, царина. Це вже нас трета царинка пішла. А ще шість треба збирати. Отаку. Оце називається по-гуцульськи храбуз путучинський. Оця рослинка любить воду. Для цієї рослини там можна надійно копати колокіс. От яка вона.
Храбуст. Гуд по-гуцульськи. Храбуст по-точинськи. Оцих листів набирати і очанки тої. Це настоїти на воді, поставити його у пічку так, аби в темноті було цілу ніч. На Івана купала, ви винімаєте, стіжуєте ту воду і тою водою лячко обмиваєте. Це на цілий рік ви змиваєте з себе у студі, сорокопуді, усяке прокляття, усю ту енергію негативну, яка може ловитися на вас від злих людей. Оце очищає. Білий світ, він є досить чарівний. У білому платку жінка чарівна стає, якась така, знаєте, напівсвята. Не зовсім свята, але напівся. Це проговоримо ми про папори. Це чоловіча папорик, яка росте, розумієте, у кругову, на всі боки, так як парасолька би розкинути. Це чоловіча папорик. Так, що ще тут є? Ага. А оце зілля. То називається приворотень, ви слово привертати. То колись дівчата оцим зіллям привертали пару боцку любов до себе. Бачите, як воно виглядає? Листок як зонтик з гафрами, і на ньому найбільше роси буває ранком. До схід сонця треба стаканчик взяти і збити цю росу з кожного листка, а вони бувають при дорогах, які ростуть. От, і тоді личко змивати осею росою. То до 70 років, до 80, ні одного мошка на личку не буде мати дама. Гілка ясеня має таку чарудійну властивість для змію. От, отак покласти, розумієте, на змію, коли вона скочена, мається на увазі. Отак легенько, так, аби не застрахати її. Вона вже більше від тіні піде. Що не забуток нарвати багато і соком змазати укус змії, то оце якраз допомагає від змії, від укусу змії. Оце сік із цієї рослинки, не забудки. Кожна рослинка має свою автобіографію, свою біоритм. Коли її братів, які половині дня перші чи другі, і якого дня по сонцестоянню, по фазах місяця, по зірках, відколи я підходжу до тої рослини її браті, то дві рослинці лишаю, одну беру. І говорю, для чого я беру. Помаленьку все зникає, у нас дуже багато трав лікарських немає. Бо посипали міндобрими з вертольотів, поля, ліси, багато вигибло бджолів, дуже багато. Лікарських трав погинуло, вони не витримали, розумієте, цьому яду і вигинули. Нема зовсім. Отак нищиться наша природа, але то ми саме себе нищимо. Треба розуміти природу, любити природу, знати, вміти, взаємодіяти. Ті закони природи, які природа йому сама відкриває. Тому що є закони природи, які вони можуть відкрити,
только ну, людям, которые для этого предназначены. Как те, которые не по силам просто знать другим людям, простым людям. Но почему, это ясно тоже почему, потому что история наша богата, очень многие вещи используются во вред. Вот, и во вред людям, и во вред той же самой природе. Ще люди, які страшно жорстокі є. У Карпатах, ну, я маю на увазі в Чорногірських горах туди. Значить, там ну, такі трави, як був золотий корінь, цей дзіндзора, терлич, от, підойма, змійовик, значить, це трави, які, видите, колись, по-перше, люди колись його брали, кілько йому було приблизно треба. Треба, аби був спонсор, аби вклав у цю справу гроші, заохотив, ви розумієте, оберемками би носили. Оберемками би носили оті лікарські рослини. У нас повно їх є. Якщо взяти навіть от нинішню людину, йдуть туди в Чорногору, значить, і людина каже, о, я тут попав, і тут є ці цілющі трави такі, хоча вони є і у космачі, багато всюди є. Але він може цілий мішок нарвати того. Приніс в хаті, але то йому не було треба використати, запліснило, він викинув. Він, значить, то виполов без потреби. Ну, бо він мав нагоду. І нікому він не дав, то це в нього зіпсуло. Він приніс, значить, кривду землі. Колись Гуцул нав'язував, це є історичний факт, нав'язував на штани собі дзвіночки, що дивувало цивілізований люд. Чого він йде і дзвіночки? Бо він казав, я коли йду по траві і дивлюся, що там різні комашки, різні метелики, а мені дуже шкода, коли я наступаю на них. Люди ніколи не рвали польових квітів без потреби. Людина почувала себе дуже винуватою, що вона як вона то рвала, але він казав, що я рву це для оздоровлення чого, я не зловживаю. Гуцул був абсолютно незалежний, він знав, що то є його гори, його полонини, його божі трави. Ми і земля, ті трави, ліси, все, що ми видимо очима, ті облака, значить, це є одним творцем, і ми є одно. І коли ви приносите шкоду у цю вселенну, ви обов'язково мусите бути наказані. Чим більше ми відриваємося від землі, тим більше вона закриває свої таємниці надприродні. Знахарі, мольфари – це люди, які не відорвані від матері природи. І зато ми керуємо тими силами, якими смертні люди декуди не можуть керувати. Бажають люди по своїй професії. Хоче він бути музикантом сильним, щоб на нього сильнішого не було. Другий бажає, щоб багатий чоловік був. Третій бажає, щоб залюблювалися в нього дами. О, четвертий бажає по своєму ремеслу, щоб на нього сильнішого майстра не було, там, коваля чи, допустимо, в іншому ремеслі. Кожен має свій відділ думання. Але саме головне, що арідники, нечесті духи, оця енергія чорна, настільки береже усю таємницю папороки, коли вона в долі секунди засвітає 0-0 годин, то так, що ви кліпнете в той час і вже пропало, все вже відцвело. Це як спешка проходить швидко. І так вони не дозволяють християнину, ви розумієте, цю таємницю спостежити. Не дають. І дивіться, сотнями років молоді хлопці, дівчата йдуть, розумієте, на вигоні, там, де папороть є, сокотити цвіту їх папоротину. І так і сказано в пословиці, папоротин квіт, то його зерве, то здобуде світ. Бачите, яка це висока ідея знання таємниці природи. Та людина буде знати мову тварин, звірів, плазунів, усіх птах. І так далі, всього живого на світі він буде знати мову. Thank you.
Це свято є велике, святого Йоанна по-християнськи, а по-язичськи Івана Купала. Язичество старе, як світ, і ніколи воно не згине. Воно ще підніметься на висоту вищу, ніж християнство. Хоч це мені соромно казати теперішнім людям, бо сказав, що я безбожник. Але я не є безбожник. Я глибоко вірю в небесні сили, бо я їх і закликаю на поміч кожній людині, яка звертається до мене за допомогою. Звертаються до мене люди, які пострадавши духовно і фізично. І травами я лікую, і дрембою теж, тому що дремба має вібрацію, яка входить у підсвідомі органи людини, і вона якраз направляє оті механізми, які на спорчені у людини. Якщо морально людина вбита, я її вожу на пів транса. У цей час вона піднімає свою висоту в надії, у вірі того, що вона частково або зовсім втратила. Дримби він вміє готувати. Оце грати. І грати, і дринкати на тих дримбах. Він на тій дримбі викладає дух свій, свою чистоту свого існування. Прибігала до нього, він виготовляв ці дримби. І я все брала в руки цю дримбу і почала пробувати грати. В 6 років я вже взагалі дуже гарно грала, Михайло Михайлович дуже дивувався. І ми часто в неділю, коли праздники, коли вечорниці збиралися, і ми дуже грали на ці дримби, приходили старі жінки, ще жила його мати. Правда, мати відмовляла, теж вміла відмовляти, то певне передалося Михайлу Михайловичу так само. Він так, він говорити так умієш, я не вмію так говорити. Я ні, я зробити можу. А він нічого, крім дримбів та оцього. У мене є дуже знайома у Тюдіві жіночка. Вона до нього, як повірила, просто сусіда йшла до нього. Вона пішла до нічия. Так дійсно, я там вона сказала, де він її завів, кукав на таку. І сказав, що приляжте, я вас там подивлюся, якщо що вас болить. Вона прилягла, а цей собі. Так. Я собі хотів братися по-нашому, по-карпатськи, братися до душі. Та в мене недавно були дівчата три. Ну, то я не знаю, з Києва, звідки вони були. Файні дівчата. Сміються і розказують, що були в Нічаї. Так. А Нічаї сказав одній, що оставайся ти у мене, і все. Дуже подобалося йому, то і все. Каже, я тобі все передам, що я вмію. В дійсності я його, може, трохи боюся. Так, він так дивиться, так странно, що так здається, що поспілкувався з ним, і дійсно, що себе відбулося. Я не дуже у рожки вірю, не дуже в тоті мольфе вірю. І таке всяке не вірю, ніколи зо мною нічого не ставалося. Бо кажу, що якщо вірити, воно дуже людей не тримається. Може, хтось думає про нього дуже так, і хто в нього вірить твердо, то може, що йому ті люди не допомагає. Разные могут быть полярные совершенно отношения. Здесь есть люди, которые очень уважают Михаила Михайловича. И очень ему там и помогают, и приходят, и из села приходят здесь за помощью. Він тут живе. Він, кажу, що з діда-прадіда він був цілитель. Я знаю, що він так. Був у санстанції, троїв мишей, щурів. Він займався санітарними обробками, так чи ні? Але ніяким цілителем він не був. Він ходив селами скрізь туди. Займався тим всіких грузунів, тих витроював. От. А він собі там, де шушучує старих людей, там шушучує теж старожелів. У нас нема старожелів. І він собі так узявся, ти думаєш, він дуже розумний. Любой чоловік, який щось знає більше, ніж інші люди, його ніколи не будуть любити. Він знайомий є з лікарськими травами. Він музикант. Так. Він є такий багатослівний чоловік, розумієте. Але як усякого пророка, його у своєму селі не люблять.
служити народу – це не легка справа є. Ви приймаєте до себе і жаль, і страх, і ненависть у тих людей це є. І люди, як одному репліку вам таку сказати, що на цілий тиждень подавлений настрій може вам бути, якщо ви приймаєте це. Але знахар повинен не противитися нічому так, як мама ляхи своїх дітей. Воно кровинка дорога їй, яка б вона не була. Отак само і знахар. Шукає учениці, яка б наслідувала це мистецтво, але нема, духи мені говорять, що ще не пора, бо люди люблять гроші, а не людей. Баба моя була знахарка, травознай також, примівниця. Баба з наймолодших років мене брала з собою, збираючи на полонінах траві, зіляв. І так привела любов мені до природи. Я як буденний був. Сім класів закінчив. Після сім класів став ультармійцем, учив непісьменних і письменних по верхах людей. Бо у нас тут панувала неграмотність. Після того забрали в армію. Після армії повернувся. Тату помер, так згодом мама. Працював 10 років бухгалтером, 12 років ревізором. 15 років і так пізніше робив дезінфектором. Троїв, щурів, мишей, гризунів, мух. Дали 10 сіл обслуговувати від санітарної служби в районі. І я в той час більше пішохідним спортом займався. Я багато збирав по царинках, по верхах, розумієте, по лісах, траві і так далі. Це просто рибу у ріці утопив. Потім женівся, яку сім'ю мати свою. Бо хто його знає, доки людина живе, але хочеться, щоб синок або донечка була в нього, щоб продовження роду людського сталося. От. І так воно склалося життя в мене. Я живу по-городськи, про те, що я в селі живу. У мене нічого немає. Мій гороскоп так говорить. У мене ніяких копійок немає, 5 сотиків землі. Оце, що парконом обгорожено, один кіт з худоби. Я матеріально бідний, а духовно сильний. У мене є жінка, вона на 6 років молодша від мене. Вона з циганського роду. Її дідо сам чистокровний циган був. Я ще 65 прийомів Камасутра можу показати гуцульський. Про те, що мені 75 рік. Я зберіг свою енергетику. З таємністю інформації приходять людині зверху, оцим знахарем, чародієм, примівникам, колдунам, шаманам, всім цим людям, які займаються духовним світом. Є боротьба світлих сил з чорними силами. І з поконвічних часів до наших днів ця боротьба не вгасаюча. Бо в боротьбі заключається людське життя. Оце, що я міг сказати на сьогоднішній день перед Іваном Купалом. Просто не мені. Що мені страшно? Стане 21. Я гарно дивиться, як сонце купається так на Івана Купала зранку. Так дуже рано, у ранній годині. Саме смілилися, що може від гурту кудись піти, наприклад, у ліс, папа буде шукати. Але ви від'єднаєтеся. Від'їдьте Михайло Михайлович куди, а ми стоїть по мені. Дівчата гадають, а хлопці з ними разом теж у цьому відношенні, тому що хлопці хочуть зачарувати дівчину, а дівчина хлопця, котра котрому сподобала, бо є такий скромний характер, що вона не може признатися хлопцю, що вона його платонічно кохає, хоч він її не знає, та він їй цьому він вподобав. Ну і вона дуже переживає за тим, а якраз на Івана Купала є можливість, така нагода, стрінутися, познайомитися, і тут вже більше відвага є. Ти є такі відважні дівчата, що з хлопцями йдуть сокотити папоріхи за цвітет, то вже вони можуть, розуміти, довгий час там пробути собі і провести, як то кажуть, іванішну ніч. Якому з них і повезе, що може і знайдуть ту папороть. Хоч не зацвітє, так у них лечка зацвітуть. Thank you.
Раніше люди були більше приросли до землі, до природи. І природа в цьому, розумієте, в підсвідомому напрямі давала їм указівки і надихала любов, щирість, правдивість, працелюбність, дар великий їх надихала земля Божа, наша мама. А коли ми почали цивілізуватися, коли ми від матері відійшли, космоси шукаємо, то тоді мама наша закрилася від нас своїми дарами, своїми таємницями. Я вклоняюся сонцю, місяцю, зорям, вогню, воді, воздуху і землі. О, бо земля – це наша мати, яка нас дала і все необхідне для нас у прожиття дала, і нас забирає теж.